Чистий прибуток Укрсиббанку в першому півріччі становив понад 52 мільйони гривень. Аналогічний період минулого року фінустанова завершила зі збитком у майже 560 мільйонів гривень. За даними банку, його чистий процентний дохід за 6 місяців склав 985 мільйонів гривень. Це на 18% менше, ніж за аналогічний період минулого року. 85% акцій Укрсиббанку належать французькій компанії BNP Paribas. Решта 15% у власності Європейського банку реконструкції та розвитку. За даними Національного банку, Укрсиббанк посідає 9-те місце серед 174 українських банків з активами у майже 30 мільярдів гривень.